Вітаю, друзі! Це «Мовний вирок» – рубрика для тих, хто любить, поважає, вивчає українську мову та вдосконалює свій словниковий запас. Захист чи оборона? Останнім часом слово «захист» і похідні від нього – «захисник», «захисний», «захищати» – стали замінювати слова «оборона», «оборонець», «оборонний», «обороняти». Незважаючи на значеннєву схожість, ці слова, якщо пильно придивитись до класичних зразків і народної мови, мають деякі нюанси в значеннях. Візьмімо такі речення. Перші краплі дощу змусили мене озирнутися навкруги, пошукати певного захисту від зливи, пише Коцюбинський. Нема соломи, то нема чим і хату захистити від холоду. З живих уст. У цих реченнях слова «захист», «захищати», «захищатися» стоять тому, що йдеться про потребу обійти прикру або ворожу дію когось чи чогось, створити їй перешкоду або захист від неї. Особливо це яскраво можна бачити у фразі «гори, що роблять кораблям захист од бурі» зі словника Грінченка. Це стверджують і такі слова, як «захищ» – тимчасова прибудова соломи або очерету до хати замість сіней, захист – огорожа, спруття або хмизу в пасічників і мисливців. Уживають слова «захист» і в розумінні «охорона» – «протекція». Де ж бідній удові захисту шукати проти такого напасника із живих уст? Коли мовиться про потребу застосувати фізичну силу або зброю, тоді не обійтися без слів «оборона», «оборонець», «обороняти», «боронити», «оборонятися». Оборона буші. Старицький. Сорока ворони просить оборони. З оборонцями ладу старого бій усесвітній, останній кипить. Переклад робітничої Марсельєзи. Боронив я свою Україну, не лякався я злих ворогів. Народна пісня. Трапляються випадки, коли слова обох цих груп будуть слушні в одній фразі. Наприклад, люди з околиць кинулись до фортеці, шукаючи захисту, але поки оборонці завзято стримували ворога, що обложив їх звідусіль, багато хто фортеці помер від голоду і спраги. Зі сказаного випливає, що прагнучи використати все багатство нашої мови, треба не забувати й слів цієї другої групи і казати. Наприклад, обов'язком кожного громадянина є боронити або обороняти свою батьківщину. Більше дізнаєтеся у книзі «Як ми говоримо» Бориса Антоненко-Давидовича. Говорити українською престижно, трендово та стильно. Мова – це одна з найбільших цінностей нації, яку ми маємо плекати, розвивати, популяризувати. Тож ми ще неодноразово зустрінемось у наступних випусках.